Сьогодні президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія напала на Україну. Атака на Україну розпочалася о 5-й ранку. У Василькову, Києву, Харкову і Дніпру розпочалися ракети. Та по Львовому в Маріуполі під завалами ще можуть залишатися породілі та діти. Обстрілюють цивілі, атакують громади, де немає жодних військових об'єктів. Окупанти скинули бомбу на драмтеатр. Місто Буча на Київщині стало синонімом слова «геноцид». Учні марші зупинити там. Президент тут. Крейсер «Москва» затонув. Говорить піхота, говорить техніка, окупантів. Українці не здаються. До Києва приїхав Борис Джонсон. Собака «Патрон» став справжнім. Знали, що 90% не повертаються. Київська область звільнена від окупантів, побачити Чорномаївку і помер. Знайдемо кожну свободу, яка стріляла по нашим містам. Змінений наш. Українські військові вибили ворога. Президент Сполучених Штатів підписав закон про ленд-ліз. Американські артилерійські системи «Хаймарс» вже прибули в Україну. Буде син, і буде мати, і будуть.